хотіла полегшити прийняття рішень у цій зоні, тобто все треба буде розібрати. Приймати рішення зараз для саме цього сезону. Ми прекрасно підготували ваш гардероб до нового сезону. Буде майже Мері Кондо. Так, це Настя все витащила зі шаф. А тут я теж тепер маю дуже охайно все лежить. Привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як я буду розбирати свій гардероб і покажу вам, розкажу, як я це роблю для себе. Так працюють стилісти, так я також працюю зі своїми клієнтами. Я люксовий персональний шопер з досвідом більше 10 років, і моя компанія оперує з Лондона. Зараз я проживаю в Абу-Дабі. Я також створюю фешн-контент як блогер. Тобто основні задачі мого гардеробу – це нарядні красиві луки блогерські, класичний робочий гардероб для зустрічей з клієнтами, щоденний гардероб, коли я з дітьми кудись їду в школу, до школи, на кружки, розвивашки. Також дуже простий одяг, щоб піти на прогулянку з дітьми, або самій, або для спорту. Звісно, я також маю якісь дуже нарядні речі для особливих подій. І я маю якісь речі для відпустки, які я буду носити потім, але я наношу їх зараз. Звісно, я часто також міксую всі ці речі, або хочу створити нові луки з цими речами, і тому в мене все це перемішується, і потім я не знаю, чого мені носити. У багатьох людей є саме така проблема, тому зараз я вам покажу, як її вирішити. Розбирати гардероб варто для того, щоб економити свій час при прийнятті рішень, що вам одягти сьогодні. Я розділяю речі на те, що я буду носити, але не зараз, на те, що хочу носити саме зараз і зберу це саме луками, щоб прийняти рішення для того, щоб мені було легше збиратися. Я точно буду носити всі ці луки наступний місяць. Також я відділю ті речі, які я точно ніколи не ношу, покладу їх в архів або вирішу, що з ними робити. Я підготую свій зимовий осінній робочий гардероб для роботи та зустрічей. Передивлюсь всі речі, запевню, що вони в ідеальному стані. Та все дуже красиво розвішу, щоб мені було приємно. Я відділю всі речі, які я вже не хочу носити, що я хочу продати, або те, що я намагалась носити і не носила. І в кінці відео я покажу вам, що саме я буду з ними робити. Так, з чого почнемо? Все ще точно не сезонне. Це насправді фартук, який для свят, на якусь таку традиційну сукню. Я хотіла на ньому робити вишивку, але зараз я точно цим не буду займатись. А халат, це все прибираю на місце, кладу всі сумки, хоча цей лук я буду знімати завтра чи післязавтра, але я пам'ятаю, що саме з цією сумкою, ні, я маю все покласти назад. За функціоналом я дуже задоволена поки що всім. Недостатньо носила ще білу сумку. Чорна ботега, я її достатньо ношу у всіх зимових подорожах. Лоєва сумка. На кожен день зараз ношу, мені подобається якраз із таким зеленим. Капелюх тут лежить. Так, може по кольорах? Клатч Атіко у мене чорний і білий однакові. Обидва використовую постійно. Сезонна річ, до речі, може треба заховати, покласти там, де у мене нарядні святкові речі. Якось тільки зимою це використовую, хоча можна було б. Моя також улюблена сумка для подорожей. Останнім часом якось не носила, треба покласти ближче. Так. І ось це також сезонна, я використовую це для зимових стилізацій, я це покладу в інше місце. Седл також зимовий, я продала нарешті цей ремінь і зараз в декількох образах мені він заходить. Літня соломка луев і зараз якось улюблениця ось ця пікотін. Ернес. Також тепер перебазували сюди парфум, який саме на вихід, тому що він якраз підходить. Маленьку Шанель я недостатньо ношу. Знаю, можу її приховати також та сховати на сезони, якщо я дійсно не буду її користуватись. Це означає, що мені треба її буде знайти її новий дім. Так, це поїде зі мною. Хоча вона не найпрактичніша сумка. Це все виглядає приблизно ось так. Хочу, щоб все було красиво і був простір. Полегшити собі життя, поставити тільки те, що
А ви плануєте носити? Ні, ну так прям взагалі класно, мені подобається, нічого зайвого немає. І тоді сюди також стане соломка, а чорні сумки підуть на тривале зберігання у той гардероб. Ще маю таку торбочку від Prada. Я раніше вішала її на вішак. Мені здається, вона тоді трошки більше знашується. Можливо, я її просто так от складу. І що з нею зробити? Також поруч. Так, це від діадеми. Раніше я носила на свій день народження, а зараз я якось мені вистачає люксових предметів. Раніше, коли мої дітки були дуже маленькі, я взагалі не брала з собою нарядних дорогих сумок з собою, тільки дуже практично, тому така діадема або якісь прикраси я любила носити більш практично і менше місця займає. І це пильник від Шанельки. Вона також така вечірня і зимова. Спонтанна дуже покупка, я не знаю, що з ним робити. Шанель якось не дуже мій бренд в плані сумок, або можливо я не знайшла ще своє. Віднесу це на тривале зберігання в зимовий гардероб. Мені дуже подобаються ці коробки від Miu Miu, вони такого класного кольору. Я зробила собі ось таку коробку, залишила, і в ній зберігаю деякі такі святкові речі, які мені не потрібні зараз. Тепер я думаю, що я і складу. Це тут сліпи такі, які типу, під сукню, під нарядні. І саме сюди відправиться Шанель сумка і Шанель обідок. І можливо ще декілька речей. Так, ось така від моєї сорочки Prada таке жабо, яке я носила буквально один раз. І те, що воно там висить, воно не допомагає мені це частіше носити, тому зробимо це, покладемо це в архів. Так, і можливо ще ось цю сукню. Це сукня бренду Jewel, яка дуже красива мене була в інстаграмі. А по-перше, вона здається, що вона розміру extra large, хоча я замовляла в перший день продажів. Бо коли вона приїхала, така, ну прикольно, сидить, ну але якось дуже широко. Я їм написала, і вони нічого не сказали. Відправили мені extra large, не знаю. І потім просто можна буде відпарити, але поки що святкову сукню тоді я складу, заархівую. Звідси я хочу взяти вішаки. Я використовую такий пристрій, щоб вішати сумки, чи паски, чи якісь шарфіки, чи будь-що. Залишимо тут тоді зимові речі. Це штани, штани з мережева. Моя мама шила і носила ще до мого народження. Так, сорочка Lily Silk. Так, зимовою я точно буду її носити. Треба дочекатись. О, мені потрібен вішак. Знімо, це така лонгслів футболка, мені зараз точно не треба. Я її покладу у зимові речі. І так само джемпер манго я для робочих стилізацій використовую. Це топ від спідниці, комплекту від Other Stories. А у мене такий період, коли я ношу чорне. Total Black – це лютий і березень, коли ось саме міняються сезони, і потім вже біля осені. Тут це треба покласти разом із спідницею і викинути всі вішаки, ось ці з хімчистки, які мене бісять. Хочу більше купити ось таких, або зараз подивлюсь, можливо, в мене достатньо. Так, це що? Це жилетка, така також внесезонна. Хай висить, окей, нехай висить. Сукня Сандро, вона дуже красива для темненької дівчинки, дуже шикарна тканина, коштувала десь $500, я зараз виставила її десь за 200. Я просто не маю куди носити, її класно під чоботи, під шкіряну куртку, французький стиль, шик, very timeless. А, це бренд Айро. Розмір 34, у мене стоїть на депоті. Хочу змінити вішак, і вона така красива.
робочий комплект із Зари, який я дуже люблю, його дуже просто мені носити. Штани, жакет. Також тут зимова юбка джинсова. Бодік Victoria's Secret. А, ні, Victoria's Secret, Victoria Beckham Mango колаборації, який я збираюсь носити з вельветовим жакетом Зари. Так, і треба перевісити цей піджак на нормальний вішак. Так, і в принципі воно може бути разом, тому що я саме так планувала це носити. Але у нас був тут концерт Шопена, по плану ми мали піти з чоловіком, і другий раз вже відмінили, тобто я не наділа. Але це мій улюблений такий аутфіт для саме концертів, тому що на вулиці можна вийти, буде жарко, на всередині буде завжди холодно. Під джинси, чи якщо I'm feeling brave, то буде ось такі штанці або звичайні якісь skinny pants. Я хочу апгрейдити цей жакет на люксовий, але поки що час не прийшов. Так. Після зими я його особливо не носила, в подорожі носила, тому він чистий. А, тут є трошки плямка, коротше, треба все передивитись, все зробити ідеальним і потім вже, щоб все чекало осені. Бомбер, до речі, дуже вдалий, я дуже задоволена бомбером. Я хочу зараз навіть такий самий купити, але легкий, типу з шовку чи якийсь дуже такий літній. А цей я одягала останній раз в подорож і мені дуже сподобалось. Також візьму цей рішак, хочу і повішу на інший. H&M дуже дешево, дуже прикольно. Може треба було по кольорам. І це мій улюблений жакет ever, напевно. Я купувала, коли ще не було тренду на такий колір, знаєте, Масті Мадуті в минулому сезоні все таке зробив, і навіть Зара, в них був жакет дуже схожий зараз. Я знайшла це в 2020 році десь на платформі Vestiaire. Це справжня Максмара. Коротше, якщо ви хочете щось унікальне для себе, спробуйте вінтажний шопінг. Я просто шукала всі blue jackets. Я хотіла щось голубе. І це настільки крута якість, настільки це для мене. Так, воно може трошки old school, old money, but I'm loving it. It's so much me. Look at this. Так, я відклала те, з чим треба буде попрацювати. І тут залишається ще місце. Так, ось ці шинелі в мене довго саме там в архіві і лежали. Тому, а я вирішила, зараз я буду їх носити активно. Я думаю, що назад в архів підуть ось ці шузи, тому що я зараз не хочу їх носити. Маноло, щось воно запилилось. Можливо, треба їх покласти у ту коробку, тому що вони зазвичай там лежать. Чорне робоче взуття, кросівки. І ось це робоче взуття, Hermes і Miu Miu, це все дуже зимове, я зараз точно це не ношу. Так, перевіряю ці чисті, я вже їх підготувала до архівації. І так само Ермеси це залишаємо. Вони мають право тут залишатись, як спідничка піде в секцію нарядних зимових речей. Оця сумка зимова така робоча, і ось ця також зимова робоча. Так, воно піде сюди. Ну це я і на пляж ношу. Що робити? Так, можна повісити, по-перше. Буде однакові такі вишики. Так, зробимо тоді. Я бачила, що мої клієнтки так роблять. У кого було багато таких сумок, вони їх зберігають ось так на вишику. Все, на пляж буду брати іншу, тому що в мене ще дві інші є. Літні дизайнерські сумки. Просто це реально зручна для Beach Club. Ідеальна сумка. Тепер тут завалила. О, ні, ну це просто дуже красиво, дуже файно. Це все, окрім светрів. Светри у мене складені окремо, тому що на вішаках
вони витягуються і втрачають форму. Так, треба трошки тільки перевісити там чорне, тут світле, і потім сорочку ось це поміняти. Майже по системі Marie Kondo треба більш короткі, більш світлі. Тобто ось тут світлі сорочки, потім світлі жакети. Так, з чим маємо справу? Тут сорочки знову. Чому у мене так багато сорочок? Бляха-муха. Я не знаю, тому що, можливо, після пологів я не могла носити ковтинки, які я думала, що вони класно на мене сидять. Чи, не знаю, був якийсь тренд. Так, архівні речі і незрозумілі речі підуть в одне місце. Я не кажу, що в одне місце, а таке місце, де можна буде з цим розібратись. Або в тимчасовий архів, те, що я не знаю, що з цим робити. У мене є інші. Це моя улюблена лонгслів. Вона просто зимова. Я її сховаю до зими. Це зараз мій літній бомбер, але я його не ношу. Чому? Я носила його більш весною. Треба теж архівувати. І тут я підготую свої улюблені речі, які мої робочі речі на літній сезон. Так, це саме спідниця під той топ. Я не дуже вже ношу цей комплект, хоча я його носила, знаєте, в ті дні, коли у тебе такий стан, ну, ні ПМС, чи як місячна, тому що юбка чорна, вона ніде не давить, вона така дуже комфі і виглядає красиво. І ми були десь в подорожі, і це мене врятувало, що інакше я б хотіла просто надіти якісь треніки. Так, це мій улюблений зараз робочий топ для будь-яких зйомок, моделінгу, для персонал шопінг джоб. Міняємо вішак на красивий, нарядний. Зірочки це дає Dior, коли там купуєш щось, я їх зберігаю, чомусь мені вони подобаються. Це бренд Diane Lee. Топ зазвичай я носила з білою спідницею або з будь-якими джинсами. Вирішила, що треба почати все спочатку. Все згружаю. Робочий гардероб номер один. Так я планую і для відео, і для того, щоб носити, просто, знаєш, встати, прокинутись, піти по справах і щоб вже не думати, як Девід Бекхем. Джинси Зара з нових, і під них класно підходить той топ, який також був з Зари. Ось робочий гардероб номер один. Взуття буде або ці туфлі Мері Джейн, або Орани, і ставлю поруч взуття. Так, тут багато нарядного святкового. Треба їх здати вже почистити або помити. Також нарядні. Прям не знаю, зараз не думаю, що я буду їх носити саме під робочі луки. Вони все ще чекають ідеальних джинсів. Чого не скажеш про ці Bottega, вони якимось магічним чином підходять під будь-який сезон. І зима, і літо, під чорний, під будь-які кольори, які я люблю носити. Другий робочий лук, який я підібрала ще давно, ще не надягала, не фоткала. Це штани Sandro, вони такі яскраві, але носибельні. З простою білою футболкою і із курточкою. Statement курточкою Loewe. Саме футболки я люблю, коли вони висять. Туди ти так бачиш, що вона свіжа, що вона чиста, красива. І це прекрасно підійде із взуттям Шанель. До речі, з першим луком так само. Я вирішила, що буду їх носити-носити, і потім куплю нові під Новий рік чи наступного року. До речі, у мене тут трошки вони забруднились. Я їх просто помила милом і щіткою. Я раз чи два здавала їх на care, догляд. Мені сказали, типу, взагалі стан дуже хороший, тільки зробила ось таку профілактику. Це моє улюблене зручне взуття. Просто приїлося, 10 років вже зі мною. Заховала, сезону носила, потім знову ношу, люблю. Так, третій мій такий яскравий, красивий робочий лук. Це ось ця красива майка. Цей топ я носила або зі світлими джинсами, або з яскравими, з синіми, або з білими. Під чорне вона не підходить. Тобто, в принципі, це майже завжди ось так, із будь-яким взуттям.
під білі чи під фіолетові туфлі. Воно ідеально, дуже нарядно, дуже яскраво, але так зручно, щоб можна було ходити по Дубай Молу і робити персонал шопінг. Повісимо все, що треба зараз мати перед очима, перед собою. Ця спідниця була Wardrobe NYC. Це взагалі найкрутіший зараз бренд. Це як Zero, то тільки дуже класний. Три робочих аутфіти. І ще один точно хочу, четвертий, який буде з сорочкою Victoria Beckham. Це нове. Ось взагалі ще не носила. Це буде дуже гарно з синьою сумкою моєю пікотін. А штани це з Зари. Треба купити ще одні такі або знайти преміальні, тому що я їх дуже люблю і мені хочеться їх більш носити. Так, вішаків вже мало для низів. Почну знімати. Так, це мій такий літній гардероб. Потім я прикину, скільки ще мені треба докупити вішаків, щоб не просто так купувати купу, а вже зі знання. Окей, повісимо один casual outfit, який я купила собі в Зарі. Ось такі джинси. Я залишала коди в своєму чаті. До речі, я в відео ще це не міряла. Ну, давайте в наступному. Чи на моєму англомовному каналі з цих луків я буду робити такий try-on стайлінг відео. Ось так реально простіше. Я вам зараз розкрила всі секрети стиліста. Мені таки подобається та спідниця, але вона не дуже вдалої довжини. Так, ну окей, буде такий casual, simple outfit, джинси, майка і кардіган я купила. Вона прямо було Zara Total Look. Дуже вдала в них колекція, всі кажуть, що та колекція була реально дуже вдала, тому що вони зробили нормальні фотографії, все так зрозуміло. Так, це кардіган. І там був білий топ, і там була звичайна така біла майка, або у мене це також може бути майка Loewe з логотипом, щоб було більше такий стейтмент. Все-таки біла майка Loewe, вона прикольніша, тому що я зараз у багатьох бачу, це дуже красиво виглядає з чорним кардиганом, чи з жакетом, чи з курточкою. На догляд, так. І це я би наділа із, ну, до речі, будь-яким взуттям. Або ось з новими Miu Miu, воно дуже класно. І сумка може бути також будь-яка. Можливо, і може бути фіолетова Prada, або може бути руда сумка. Під Орани також підходить. Такий універсальний сірий. І так можна. Боже, я так рада, я з вами хоча б розібрала всі ці завали. І тут всі архівні речі, всі такі non-seasonal. Це я ношу все взимку, зі стилізації зимні. Зараз воно мені не потрібно. Навіщо воно тут висить? Просто займає мій простір дорогоцінний і мою увагу. Це найцінніше ваша особиста увага, ваш особистий простір, тому краще не засирати його. А тепер все, що може бути складене. Так, ми зі взуттям розібрались, ми трошки розклали. Так, це таке, типу, нарядне, стилістичне літнє взуття. Зараз я, I'll put it on the side, краще, тому що зараз я це не використовувала поки що. Так, це взуття таке на кожен день, це як капці для дому, і ось ці я якось не використовувала. Так, я зараз забула, там у мене ще один робочий комплект, або навіть декілька висить. А, так, це буде гарно дуже із, ось так, так, це буде прекрасно. Просто щоб було веселіше, я залишила там зелені туфлі, та-да-да-да. І ще літні робочі речі. Дуже класний піджак із Зари. А у цілях мерчендайзингу, щоб було все однаково, повішу на білий вішак. І це я ношу також разом із цими джинсами. Тобто це такий, типу, second way, другий варіант луку. І там майка також до нього. Ну, окей, майка нехай лежить окремо поки що. Білий костюм, який мені дуже подобається, це манго.
Так, тепер будемо шукати білий вішак під костюм. Льняний, дуже комфортний, якраз ідеально, щоб носити на другому тижні циклу, коли можна носити білий. Так, зараз дивлюсь, що треба обробити. Є пляма. Знімаю інші несезонні речі, які підуть в архів, і заміняю на це. Навіть якщо не з білими штанами, поки вони повернуться із чистки, а білий жакет з тими ж самими джинсами або з другими джинсами синіми Saint Laurent. Я думаю, що це навіть ось так буде. 1, 2, 3, 4, 5. Просто в цілях того, щоб воно висіло разом, повішу також джинси на вішак. Я зазвичай так не роблю. Під джинси, в принципі, підійдуть і маноло, або ось ці шузи, але для роботи я точно їх не надіну, тому що я не знаю, наскільки довго я зможу в них ходити. Це завжди ризик. І тепер декілька ще додаткових речей, які я вже бачу, можна додати. І це буде day to night, знаєте, після того, щоб ви сходили в день, зробити вечірній вихід. Ось, наприклад, такий світлий джемпер-топ кремовий. Він прекрасно підійде під ось ці сині голубі штани. Можна ось так от разом це зараз повісити. One-sleeve топ я вже носила сьогодні в відео під джинси. Поки що я складу. Зробимо стопочку нарядних речей. Нарядних і потрібних. Це також я вже одягала, але хочу носити, звісно, ще. Якщо у вас також ще не складені такі комплекти нарядні, щоб ви їх запам'ятали, краще поміряйте разом і зробіть фото. Або десь собі там зафіксуйте там файлі, чи щоб ви просто потім не забули, як це всім носити. Я просто дивлюсь на джинси і знаю, ага, ось цим топом воно спрацює. Так. Ми вже зробили великий прогрес, відділили те, що нам потрібно, від того, що не обов'язково, або те, що для мене casual and everyday, або те, що треба трошки доробити. Я знову повертаюсь у цю зону, і там буде лежати несезонна. Там зараз є одна літня сукня, яку я вже носила і, може, більше не хочу. Я зараз витащу все, буквально, що залишилось, і розкладу це по стопках відносно того, чи це те, що я ношу зараз кожен день, а чи це архів, чи це I don't know. На початку це буде виглядати дуже месі, нібито я дуже crazy person, але це спрацює, це буде майже Marie Kondo. Та-дам! О, Боже! Так, це Настя все витащила зі шаф. Ми зараз позбавимося цих жахливих вішаків. I'm having so much fun, guys. Я просто... Так, я зразу відкладаю те, що точно це мої щоденні улюблені речі. Для бігу, для прогулянок, для будь-яких подорожей. Це з останнього. Це світле. Тут залишається те, що... Просто у мене вже достатньо. Я не знаю, чи я буду це ще носити. Так... Це також я постійно ношу. І відразу архівне. Це ношу. This I wear all the time. Так, це тільки було сьогодні в луках. Моя улюблена Prada-спідниця. Мені здається, що я постійно її ношу з топом, який ідеально під неї підходить. Так, треба потім це розкласти на таке щоденне і особливе. Так, це special kind of tops. Мій улюблений такий бодік топ. Дуже так багато його носила. Але зараз він мені не потрібен. І він якось став трошки сірий. Коротше, навіть світлі речі у мене деякі підуть в архівариус. Ось з цим не знаю, що робити. Також зараз буде під питанням, воно у мене не стилізоване, це така
Це звичайна спідниця з льону. О, в мене був топ під неї, але він був невдалий. А треба зараз знову шукати або вдалий топ, або вдалу комбінацію, або позбуватись. Так, минулого року носила таку світлу сукню, і мені здається, я з нею вижила по максимуму. Це непогана була річ, але не дуже версатильна. Я прям не те, що дуже багато різних луків з нею зробила, тому для мене більш дієва річ якась така спідниця. Скоріше за все, це буде на перепродажі. Так, це була невдала покупка, така сорочка, яка типу окей, але вона не виглядає нарядно. І вона має зі мною поїхати у село. Біла сорочка, звичайна, всі носили такі oversized white shirts. Я зробила тут українську вишивку. І, ну, зараз я ось прям не носила. Я думаю, що, літом я буду носити білі штани, кольоровий якусь майку або купальник. І у мене буде архів, ось тут стопка білих речей, які, типу, для відпустки. Але потім я вже окремо вирішу конкретно, що з цього я буду брати. Так, ви спитали, що це таке. Це ми з моєю подружкою зробили такий обмін речами. Вона каже, що мені це підійде. Поки що у мене також немає настрою для цієї сукні. Я її відкладаю до осені десь. В який з архівів? Окей, буде ще один кольоровий архів. І якщо мені захочеться, то я її надіну. Чорна сукня, яку я вже фоткала. І я також не знаю, чи мені варто її залишати. Її покладу в папку maybe. І так само ці шорти, зараз ще раз їх поміряю. В Абу-Дабі мені трошки вона короткуваті носити. Тому це, можливо, відпустка. Maybe. I have to try. Це також це обмін з подружками. Це не те, що я сама це обрала. Так, це мій топ, який я просто зараз ношу постійно, тому що коли я бігаю, я просто одягаю шорти чи легінси і топ, і в нас не можна бути просто в голівчику. Це просто my must have item. I wear it постійно. Кладу там, де базові мої речі. Дуже архівний топ також від мами. Я раніше носила його на спорт. Я, знаєте, якщо це спадок, не можеш просто так позбавитись. Тим більше це мама сама в'язала, тому це йде в архів. Ну, воно завжди так. Я архівую, потім, я думаю, можу носити, але ну, насправді я не буду носити, це треба, не знаю, що з цим робити. А топ Zara поїде зі мною у відпустку, точно це базові речі, так само чорний вже старий топ. Я його донашую там на спорт на кожен день. Зараз дивлюсь, що він вже не такий яскравий чорний, а синій, який мені подобається дуже, і він точно буде зі мною з відпусткою, тому що під червоний, під усі мої речі він класно підходить. І ця футболка з гербом для особливих подій. Зараз у нас всі івенти закінчились. Так, я зараз перегляну. Мені треба запевнитись, що він буде чистий, без плям. Все вивести і підготувати це для наступного разу, коли у нас будуть події. І це такий був запасний топ у відпустку. Можливо, навіть зараз мені він не потрібний. Окей, я покладу це в архів білих речей для відпустки. Але те, що я зараз прям не ношу. Це було в моїх відео такий топ, який був під питанням. Можливо, також треба дочекатись відпустки, може поки що його скласти. І архівний чорний топ, який типу корисний, але реально я його не носила. Але я знаю, що він у мене є. І так само ось ці шовкові нарядні. Один топ ще. А де його братик, сестричка, спідниця, яка була з топом? Кудись я вже поклала. Архівуємо зараз.
Окей, це можна вважати, мій був такий весняний гардероб, я це носила. Я це носила в поїздках. Так, певно, цей бомбер я повішу там, де мої робочі луки. Так, це що було в село, тобто це туди. І я думаю, що так само з цим, хоча я його люблю. Люблю, куплю. Так, це насправді на спортивці, коли легінси, то і мені холодно, я ношу цю, і я його відкладаю до зими. Так часто буває, коли не сезонний одяг, а ти такий думаєш, ну може я вже не буду це носити, і можна викинути, а потім думаєш, о, у мене ж була така штучка. А тому що я зараз здебільшого якось на вулиці хочу бігати. Так, і що? І це і залишається ще така красива дизайнерська чорна сорочка. Це від Френкі Шоп. Коротше, з нею треба подумати. Я, в принципі, її і ношу інколи. А, так, це треба трошки відтерти. Так, треба тепер вирішити, чи це мені треба залишити. Можливо, це просто треба продати. Я ложу це на стопку, така maybe. Так, таким чином ми розібрали мій гардероб. Так, це йде назад. Це мої most worn tops. І їх не має бути прям дуже багато на сезон. І скільки у мене bottoms? 1, 2, 3, 4. Тут також спортивні прості шорти. Це все те, що я ношу. І воно законно іде в шафу. Так, я тепер думаю спортивний комплект повісити окремо. Це сезонні пляжні сукні, вони будуть висіти окремо. І кардиган, який я ношу кожен день. Так, тут все чисто, тут висять тільки мої два халати. Рюкзак для подорожей. Складемо його поки що наверх. До валіз. Я використовую такі гачки, їх можна на двері, на дзеркало, або ось так я просто на них інколи вішаю зверху паски чи сумки. І тепер вішаю, це буде літні речі, які я ношу зараз на пляж. Літній кардиган, який я також ношу зі спідницею. А тут, значить, залишаються мої всі найбільш вживані речі. Можливо, навіть я їх розкладу на такі more casual, більш нарядні покладу наверх. Раз, два, три, чотири. І тут чисто таке щоденне спортивне, так само з топами. Так, мій улюблений спортивний комплект. Я зараз думаю, я повішу кофту у шафу, там де кардиган, тому що це одна категорія, коли я кудись іду і хочу тепліше. І шорти до щоденних кладу. Два нарядні топи кладу до нарядних. Навіть такі дві фази нарядності є такі, типа casual нарядні, а є такі прям дуже екстра, very екстра. Я люблю бути дуже екстра. Я люблю саме світлі светри на літо. І поки що це саме ось цей светр, теплий леєр. І ще білі речі, тоді робимо одну стопку. І потім я буду знати, якщо мені рука потягнеться до чогось, я знаю, що мені це буде потрібно. Так. Ну, я думаю, що прямо наверху будемо архівувати. Можна було повісити сорочку, але я не буду, я спробую. Можливо, мені не треба навіть та сорочка. І архівні зимові речі йдуть сюди. Я, напевно, повішу цю сукню. Все-таки вона такого свіжого кольору. Вона має естетичний елемент цього сезону. Або покласти, або повісити. Я думаю, що повішу. Можна навіть тут десь її додати, вона така яскрава, красива. Чого її не можна носити? Можливо, її можна носити з брюками якимось, як топ. Або не тут, або в шафі. Напевно. Червоний, голубий, чорний. Тепер я принесла все в одне місце. У нас залишились вішаки.
бомбер літній, але зараз я не лишу весняний, вішаю до гардеробу, де все чорне, сезонне. Це я зазвичай ношу з джинсами, з білою майкою і з дизайнерськими кросівками також. І таким чином ми прекрасно підготували ваш гардероб до нового сезону, до вересня, коли вам вже потрібно буде перевдягатись, вас все вам подобається, все дуже гарно. Якщо у вас, звісно, немає багато місця, як варіант, як би я зробила, я би все це просто склала би дуже охайно в такі прозорі коробки і поклала би в те місце, де ви можете все це зберігати. Звісно, мій гардероб він більше, тому що я це моя основна робота, це мій заробіток комісійний з продажів, і з цим я працюю постійно. А тут я теж тепер маю дуже охайно все лежить. Я знаю, що я зранку встала, я йду сюди, і тут я також покладу свої спортивні речі. Таким чином ми оптимізуємо прийняття рішень. Коли ви прокинулись, вам не треба шукати і думати, що вам надіти, щоб піти на пробіжку чи в спортзал. А спортивні речі у мене завжди тут лежать окремо, і в принципі це також допомагає мені у прийнятті рішень. А зараз трошки подивлюсь, що мені тут не влаштує. А, так, це не сезонне, це спортивні легінси, але я також їх залишу до зимового сезону. Колір саме в мене асоціюється з зимовим, і у мене багато чорних легінс, це так само відкладу або відправлю у село, хоча ні, там мені таки не потрібно. Залишаю одну пару чорних легінс, які я хочу доносити цього сезону. Решта буде короткими, короткі велосипедки, так, і нові також від подружки капрі, які я ношу, коли на велики катаюсь. Так, десь пропав мій чорний топ спортивний. Треба спитати у подружки. Так, білий топ бра спортивний, такий світло-коричневий. У підсумку я вирішила замінити наші частини гардеробу знову і перевісила свої речі в цю частину, а чоловікові дала цю зону наступним чином завтра чи цього тижня розберу його гардероб. Головне, що я вам хотіла сказати, це може у вас зайняти більше часу, ніж у мене зараз. Для мене головним чином я хотіла полегшити прийняття рішень у цій зоні, тобто вирішити все, що у мене є, що я хочу носити зараз, щоб я встигла, щоб я організувала це для роботи. І я знаю просто, що це потім, коли вже сезон поміняється, я вже не захочу носити це, я повернусь до своїх улюблених чорних речей. І також ми полегшили прийняття рішень в тій зоні, де у мене є тільки той одяг, який я ношу в своєму щоденному житті. У мене є пляжні, наприклад, сукні або сукні, які я буду носити зараз. А у мене є casual, більш нарядні речі, які я ношу там, коли я зі своєю сім'єю кудись іду, чи з подружками, чи просто гуляю по районі. І у мене є спортивні речі, які я зранку встала, я знаю, де що лежить, взяла, оділа і пішла. Знаєте, дехто каже, от просто приготуйте ось так десь. Можна навіть так зробити. Якби я цього не зробила, у мене було б там дуже багато зайвих маєчок, які типу також базові, але я просто вже знала, що я їх не ношу. Тут у нас які залишились проєкти. Звісно, я не буду зараз оглублятися в цьому відео. У нас ціла така ступка речей, які maybe file, да? У нас є ступка речей, які точно ми виставляємо на продаж, як для мене ось це, а для мене Катімо. Тобто це окремі проєкти, якими ми будемо займатися. Також можливо, ось це все у нас такий maybe файл. І моя порада, якщо це для вас вже є maybe, просто виставте це вже на продаж. Якщо буде попит на це, ви можете людини купити, і потім ви вже вирішите, чи це, ну, ви хочете все-таки залишити чи не залишити, інколи попиту немає. І у нас є окрема ступка речей, які треба там почистити, доробити, ті, що вас не залишають, maintenance, да, я називаю.
Окей, ми розібрались. Приймати рішення зараз для саме цього сезону, що ви будете носити. Якщо ви поки що не впевнені, чи це будете носити чи ні, можете відкласти в архів і потім приймете рішення потім. Якщо ви вже дуже свідомий людина, і ви вже розумієте, що це буде постійне перекладання. Зараз, знаєте, я вже дивлюсь на цю стопочку і така думаю, блін, я ж постійно тим і займаюся, що я перекладаю ці речі туди-сюди, туди-сюди. Але це, ну, береже мої гроші та час, знаєте, тому що якщо я не буду це потім носити, коли пройде сезон, я піду в магазин і куплю щось, що буде дуже схоже на це, тому зараз для мене це працює. Інакше, якщо у вас з'явились ідеї, що вам треба докупити зараз після цього процесу, візьміть собі і в план свій внесіть, що вам треба докупити щось це, або вирішити залишити деякі ці речі, або ні. Я буду завершувати це відео, тому що ми вже довго працюємо. Напишіть, я буду дуже вдячна за коменти, відправляйте своїм подружкам і напишіть мені, як вам вдалося розгрузити, перебрати свій гардероб.